ти ріс у спортивній родині, мама тренерка з плавання. Андрія, ти ростиш в таких самих жорстких умовах? Ні, у нього трохи легше, але він займається спортом, боксом. Він виграв вже чемпіонат району. Він вчить мови, він подорожує світом. І у нас є контроль оцінок, це кожен тиждень. Ми дивимося оцінки, у нас є система балів, таких стимулів від тата. Так, може... Грошових? Інколи це грошові, тому що він купляє щось в інтернеті, тому що він якісь скини купляє, якісь штучки, там пістолетики апгрейдять. Ось, тому ми граємо в таку гру. І контролюємо, звичайно, це ж моя дитина. Чи заборонено у вашій родині хизуватися татом? Колись Андрійко часто казав, що знаєш, хто мій тато? Мій тато Потап. А зараз він розуміє, як мені важко. Він навіть мене зараз за кулісами вів швиденько від за мною гналися глядачі, і він кричав: тато, скочіш, тому що дуже багато людей за тобою біжить. Андрій брав особливу участь у всій церемонії, підтримував всіх артистів. Можливо, ти хочеш співати пісень у майбутньому? Ні, пісні я не хочу співати, але я хочу в майбутньому працювати у телебаченні ведущим. То ти будеш моїм колегою? Є. Да? А які розважальні шоу хочеш вести? Ну, типу такого.